Пане Андрію, я вас вітаю. Знаємо, що ви були доповідачем на цьому комітеті, власне, розглядалися ваші правки. Що саме це за правки і як вони змінять резолюцію в цілому? Я був доповідачем по трьох принципових правках щодо порушення прав людини в Криму, щодо порушення прав українців і кримських татар. Всі три правки і комітет майже фактично одноголосно, і особисто доповідач Марія Луїза Бек, яка доповідатиме це в залі, підтримала. Тобто очевидно, що сесійний зал їх проголосує, тому що зал зазвичай переголосує так, яким є рішення комітету. Це три правки. 9, 10 і 11. Одна з них стосується недопуску переміщення громадян України, затриманих в Криму на територію Російської Федерації або на територію іншої країни, тому що ми знаємо про те, що багатьох наших політв'язнів, яких ми називаємо в'язнів Кремля, їх просто банально викрадали, били і вивозили з Криму на територію чи Ростовської області, чи ще кудись у Московію. Друга правка – це більшою мірою політична правка, доповідь БЕК. Це щодо того, що закликати і вимагати від Росії забезпечити усім громадянам України, які перебувають в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, переміщення на територію України, якщо вони там, припустимо, винні якісь злочини, щоб вони відбували покарання тут. Тобто кожен, хто сидить в Росії, незалежно від того, є це політв'язень, чи людина просто відбуває покарання, тому що Москва ж не хоче визнавати політв'язнями нікого з тих українців, які там зараз сидять, щоб вони мали можливість повернутися в Україну. Третя правка стосується допуску правозахисників, в тому числі українських, в тому числі міжнародних, безперешкодному їхньому допуску до громадян України, які перебувають у російських в'язницях та слідчих ізоляторах. Ці всі три правки, вони радикально міняють ситуацію і пришвидшують звільнення в'язнів Кремля, наших громадян, українських патріотів, які перебувають у російських в'язницях. Звичайно, слабо віриться, що Росія буде виконувати ці вимоги Парламентської асамблеї Ради Європи об'єктивно. Менше з тим, Росія зараз робить все, щоб повернутися в ПАРЄ і щоб тут могла працювати їхня делегація. І ми це бачимо по тому, як вони тут розносили чемодани. Я думаю, грамунта вони купили. Хоча свічку не тримав, але це очевидно. І це не перший корупційний скандал, до речі, за грамунтом. Бажання Росії повернутися в ПАРЄ дає нам можливість вірити в те, що реально ці правки Москва їх буде виконувати по тій причині, що вони не зможуть, в принципі, повернутися взагалі в асамблею, не виконуючи ті резолюції, які Парламентська асамблея Ради Європи приймає. Тобто ми зараз маємо цими трьома правками щодо Криму, ми маємо шанс повернути багатьох наших політв'язнів додому в Україну. Ви сказали, що не маєте сумніву в тому, що все-таки ваші правки будуть проголосовані у сесійній залі ПАРЄ. Крім того, все ж таки сьогодні розглядатиметься ще ряд важливих для України питань. Які прогнози, що можете сказати по настроям в кулуарах, наскільки готові євродепутати підтримувати питання України в цілому? Складно. Є великі друзі України, такі як Марія Луїза Бек, до доповіді якої якраз я готував правки, такі як пані Зеленкова. Водночас є багато євродепутатів, які, на жаль, дозволяють себе використовувати в Москві. Я все-таки вірю, що більша частина членів Парламентської асамблеї Ради Європи буде підтримувати Україну. Ви задали про питання українських політв'язнів. Власне, сьогодні вони також тут присутні. Це Геннадій Афанасів та Володимир Жемчугов. Вони виступали перед євродепутатами. Як реагують на них ваші закордонні колеги? Що розповідають вам у приватних розмовах? Дуже, дуже великий позитив для нашої країни – це те, що Геннадій Афанасів і пан Жемчугов сюди приїхали. І те, що ведуть, розповідають правду про те, як катують, як відверто знущаються над в'язнями, українськими патріотами Російської Федерації. І це багатьох депутатів починає реально прокидатися совість, тому я думаю, цю практику треба тільки продовжувати і відтусовувати постійно. Я, до речі, якраз сьогодні, коли виступатиму, обов'язково згадаю і свого земляка Миколу Карпюка, і Стаса Клиха, і Олега Сенцова, і Хейсара Джамілєва, і Олександра Кольченка. Ми маємо не забувати про наших побратимів, які там в Мордорі фактично перебувають. Спасибі вам. Ми дізнавалися позицію народного депутата України Андрія Лизового тут у ПАРЄ. Студія.